Одних творців за життя не розуміють, інших забувають одразу після смерті. А є такі унікальні люди, як Кузьма. Він був модний, улюблений, визнаний. І це не минає тепер. Навпаки, у всіх амплуа – співака, поета, композитора, телеведучого, лідера думок – нам, Кузьми, дуже не вистачає. Тож за допомогою технологій повертаємо його. Більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні.